Вітаю вас, друзі! Учора українські дрони знову літали на так звану Російську Федерацію, і особливо багато їх було у Ленінградській області. Пытались нанести массированный удар по Ленинградской области. Это первая атака такого масштаба на регион. Традиційно атака українських дронів призвела до авіаційного колапсу у Ленінградській області, і чимало росіян були знову змушені валятися на підлозі. На цьому проблеми у російської цивільної авіації не закінчилися, а лише розпочалися, тому що вже сьогодні невідомі добрі хакери здійснили кібератаку на аерофлот так званої Росії, і знову було паралізовано авіасполучення. Окрім проблем із логістикою та пасажирськими перельотами, це також має і вторинні негативні економічні наслідки для так званої Росії, оскільки у регіонах, де тривають атаки, вимикають мобільний інтернет, і через це росіяни не можуть користуватися банківськими сервісами, зростають ціни на таксі тощо. Бо за все у цьому світі треба платити, а особливо, якщо ти розв'язав війну проти України. І поки ця війна триватиме, у росіян будуть подібні проблеми. Транспортная вот эта проблема, она не просто не решена, она не имеет решения, повторяем, просто вот это станет обыденностью. Просто вот будете закладывать 8 дополнительных дней на перелет. Пока специальная военная операция будет продолжаться, решения у данной проблемы нет. Зате у нас із вами є ефективне рішення проти самих росіян. Нужно резать русню, нужно чаще стрелять по Донецку. Зараз, особливо коли загострюється ситуація на Покровському і Костянтинівському напрямках, військо потребує вашої допомоги. Треба, щоб більше російських загарбників отримали свій дрон у пику. Треба ваш донат на поточний русоріз. Кожна ваша гривня зменшує кількість живих росіян. Нам потрібно більше донатів на русоріз, опторіз і також шахедоріз. Дяка всім українцям, що долучаються до зборів. Тим самим допомагають нам нищити ворога. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Навіть 1 гривня є дуже важливою. Тому долучайтеся до русорізу і до мого каналу теж долучайтеся, якщо досі чомусь на нього не підписалися. Малопомітною цими днями пройшла новина про приниження Владимира Путіна. Про все по порядку. У Петербурзі мав відбутися парад на честь військово-морського флоту так званої Росії. Ну вот так вот хотел Зеленский, судя по всему, испортить день ВМФ в северной столице нашей страны, но ничего у него не получилось. Ну и напугать, собственно, тоже никого не получилось. Минулого року була схожа ситуація, але парад у Петербурзі відбувся, тому що адміністрація Байдена наполягала, щоб Україна не здійснювала атаки, але цього року парад скасували із міркувань безпеки. Отменили празднование Дня ВМФ. Вот. Ну, я считаю, это и правильно. Я не знаю, як саме Владимир Путін добирався до Петербурга, от його прес-секретар і ще декілька чиновників мали проблеми і запізнилися на кілька годин через атаки українських дронів. На вторую точку. Минулого року Владимир Путін проводив помпезний парад у Петербурзі з нагоди Дня ВМФ і особисто ним командував. Товарищ Верховный Главнокомандующий Вооруженными силами Российской Федерации. Проте цього року через загрозу БПЛА парад довелося скасувати, і Владимир Путін десь у якомусь дворі тихесенько собі відсвяткував. Замість традиційного параду Владимиру Путіну налили 50 грам на зустрічі із моряками. Поздравляю вас еще раз с праздником, с Днем военно-морского флота. Праздник, естественно, красивий. Дуже красивий праздник, який довелося скасувати, а потім, після того, як Владимир Путін випив, йому подарували значок. Президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича. Проте я маю бути об'єктивним і сказати, що вчора усе ж таки парад на так званій Росії відбувся. У місті Оренбург, де навіть немає моря, там просто мамаші вийшли згадувати своїх подохлих синів на війні проти України. Меня зовут Елена, я с Нижней Павловки, Оренбургский район.
Мой герой морпех Тихоокеанского флота, 40-й отдельной бригады, штурмовой батальон. Это мой сыночек 93-го года. Жодної із оцих проблем у росіян не було би, якби вони не почали війну проти України. Але Владимир Путін не планує її завершувати. І у Трампа, ви не повірите, знову закінчується терпіння. Я думаю, що він стає дедалі більше розчарованим тим, що незважаючи на дуже хороші взаємодії з Владимиром Путіним у телефонних розмовах, це ніколи не призводить до чогось. Тож настав час для якихось дій, і я думаю, що президент це чітко дав зрозуміти. Він втрачає терпіння. Він втрачає терпіння, але невідомо, чи буде він дійсно дуже серйозно бити по так званій Російській Федерації, у якої і без того вистачає зараз проблем, зокрема економічних. Понимаю, что у нас в тылу, в общем-то, так сказать, закипает, разворачивается опасный экономический кризис. Экономика зашла на посадку. Это всегда сложный момент, как сказать, к сожалению. Вот. Тим часом у Трампа своя боротьба дуже важлива. Він немов Дон Кіхот бореться із вітряками. Я кажу таке. Я кажу дві речі Європі. Зупиніть вітряки. Ви руйнуєте свої країни. Зупиніть вітряки. І ви не подумайте, дід не поїхав кукухою, коли розповідає про вітряки, про те, як кити сходять із розуму. У нього є дуже чіткий задум. Він виступає проти зеленої енергетики, тому що зацікавлений у тому, щоб інші країни купували американський скраплений газ та нафту. От і все. Власне, із позитивного для нас Європейський Союз учора погодився купувати американські енергоносії, а це означає і ще стрімкішу відмову від російського газу та нафти. Європейський Союз збирається погодитися на закупівлю енергії зі Сполучених Штатів на 750 мільярдів доларів. І це, безумовно, додатково вдарить по російській економіці, яка і так перебуває не у найкращому стані зараз. Є іще деякі непогані для нас із вами новини. Вдалося уникнути торговельної війни між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, а ще Європа буде активніше закуповувати американське озброєння. Вони погоджуються придбати величезну кількість військового обладнання. Ми не знаємо, яка це кількість, але це хороша новина в тому, що ми виробляємо найкраще військове обладнання у світі. Якась частина цього американського озброєння буде передана зрештою Україні. І це знову ж таки хороші новини для нас із вами, але і Європі треба значно швидше мілітаризуватися. Нещодавно на територію Литви залетів російський імітаційний безпілотник під назвою Гербера. Він імітує шахед. І сьогодні, коли росіяни атакували Україну, іще один такий безпілотник із території Білорусі залетів до Литви. Литовці його не збили і навіть не змогли знайти локацію, куди ж він упав. До речі, завдяки тому, що ви регулярно допомагаєте Силам безпеки та оборони України, у нас є програма «Небесний русоріз», під час якого гербери активно збиваються зенітними дронами. І це іще один привід задонатити просто зараз. Я гадаю, усі оці зальоти гербер не випадкові. Росіяни намагаються з'ясувати, наскільки далеко їм дозволять зайти. Тим паче, що у вересні будуть іще навчання на території Білорусі. Главным событием, кульминацией в этом году станет, безусловно, белорусско-российское стратегическое учение «Запад-2025». І будуть вони відбуватися якраз неподалік від кордону із Литвою. Ми із вами пам'ятаємо, що, наприклад, для того, щоб стягнути війська для повномасштабного вторгнення, росіяни також використовували навчання. Президент України Володимир Зеленський нещодавно казав, що буде реальна загроза для Європи під час оцих навчань. І справді росіяни країнам, зокрема Балтії, погрожували неодноразово. Литва является недружественным государством для нашей страны, враждебно настроенным по отношению к нам государством, которое в том числе, как выясняется, имеет территориальные притязания. И нам с этой Европой придется разбираться, в этом нет ни малейших сомнений. И с прибалтийскими государствами, да, они абсолютно правы, что они беспокоятся. Проте, я гадаю, що цього разу росіяни обмежаться лише провокаціями, а плануватимуть повноцінний напад на інші країни Європи дещо згодом, тому що зараз вони дуже зайняті війною проти України. І там вони несуть величезні втрати. БПЛА убивают наших солдат, которые часто либо вообще бездействуют, когда видят, что на них идет смерть. Они создали линию дронов,
вот, через которые приходится проламываться с очень большими потерями, к сожалению. Російські втрати і справді величезні, але цього, на жаль, недостатньо. Росіяни повинні втрачати більше. На кожного російського окупанта має бути одразу по декілька українських дронів. І завдяки вам, наші воїни, за минулі 2 доби отримали ще 530 нових FPV. Бажаю здоров'я! Ми, воїни 11-ї бригади Національної гвардії України, дякуємо Сергію Стерненку та всій його спільноті за надання нам цих 25 швидкісних антишахедних дронів. З ними небо над Україною буде чистішим, а ночі будуть тихішими. Ще раз дякуємо. Слава Україні! Щиро дякуємо фонду спільноті Стерненка та особисто пану Стерненку, компанії Диким Шершням за перехоплювачі FPV. Завдяки вам ми нищимо ворога в нашому небі. Ми представники Сил оборони України, що захищають кордони Сумщини. Вже не вперше отримуємо дрони типу «Камікадзе» від спільноти Стерненка. Дяка всім українцям, що долучаються до зборів. Тим самим допомагають нам нищити ворога. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Ми, бійці бригади «Форпост», хочемо висловити щиру вдячність спільноті Стерненка та кожному українцю, який задонатив на ці дрони. Кожна ваша гривня зменшує кількість живих росіян. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! 68-ма окрема єгерська бригада, батальйон безпілотних систем «Шершні Довбуша» в черговий раз хоче висловити свою подяку спільноті Стерненка та самому пану Стерненку за надані нам цього разу 50 FPV-дронів на оптоволокні. Боротьба триває. І щоб її підтримати, і щоб ми мали змогу відбиватися від окупанта, а також іти бажаючи контрнаступ і на кордони 91-го року, нам потрібно більше донатів на Русоріс, Опторіс і також Шахедоріс. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Дякую спільноті Сергія Стерненка за надані FPV-дрони. Слава нації! Смерть ворогам! Бажаю міцного! Ми, небесні перехоплювачі 79-го прикордонного загону, екіпаж «Фенікс». Щиро дякуємо Сергію Стерненку та його підписникам за надання 20 окорізів. Прямуємо до перемоги. Слава Україні! Героям слава, друзі! Для того, щоб вистояти у цій війні, Україна має змінюватися, бо ми або змінимося, або загинемо. Має бути скасована ліквідація незалежності НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, має відбутися армійська реформа, і ми із вами маємо іще більше продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.